Тим, хто планує новому сезоні прикрасити своє подвір'я зеленим лужком, радимо розглянути можливість укладання рулонного газону. Його переваги очевидні. Вже готовий дерен розкладається на ділянці і вона повністю перетворюється. Компанія «Рулонні газони України», співпрацюючи з кращими виробниками газонних травосумішей, надає можливість клієнтам придбати дійсно унікальний продукт з ретельно підібраними компонентами. Дернина і трави вирощуються на полях протягом 2 років. Точне дотримання норми висіву та глибини забезпечують найкраще формування газону з розвиненою кореневою системою. В процесі вирощування його багато разів підживлюють, очищують від бур'янів, регулярно скошують. Универсальная травосмесь рекомендована для настилания в любом регионе Украины. Она очень прекрасно зарекомендовала себя как в засухоустойчивых регионах, так и на влажных территориях. Плотная, хорошо сформированная дернина позволяет пересадить газон на любой участок с нашего поля. Коли утворюється щільний, густий, однорідний трав'яний покрив, насичений зеленого кольору, залучається спеціальна техніка, яка нарізає смуги газонної трави певної довжини та ширини разом з шаром родючого ґрунту і згортає в рулони, зручні для транспортування. Чтобы срезать газон, нужно, естественно, иметь специальный срезчик. У нас он настроен 40 сантиметров на 1,78 м дорожка. В одном рулоне 0,72 квадрата. Вот. По весу рулон примерно 18-20 кілограм. Все зависить від влажності. За рахунок того, що коріння трав сплітаються у міцний клубок між собою, смуги дерну не розвалюються. Це забезпечує простоту і швидкість укладання на місці проведення робіт. Самый благоприятный период – это осень и ранняя весна, когда процессы роста осенью уже замедлены у газона, он не испытывает такой стресс, гораздо меньше нужны затраты по поливу. Весной, в общем-то, газон пробуждается уже после настилания осенью, он пробуждается уже на своей территории. Доставка необхідного для озеленення об'єму компанією «Рулонні газони України» здійснюється одразу після нарізання полотна. Застосування цього прогресивного методу озеленення у сучасному ландшафтному будівництві дарує миттєвий декоративний ефект.